Вже 19 квітня у понеділок відбудеться зустріч радників лідерів країн Нормандської четвірки – України, Франції, Німеччини та Росії. Вони мають узгодити позиції щодо виконання мінських домовленостей і обговорити можливість проведення зустрічі на найвищому рівні. Саме про таке заявив Зеленський після зустрічі зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном нині у Парижі. Також президент України заявив, що відчуває підтримку Франції щодо надання Україні плану дій про членство в НАТО. Однак конкретики все ще немає. До розмови Зеленського і Макрона відеозв'язком долучалася і канцлерка Німеччини Ангела Меркель. З нею обговорили ситуацію на Донбасі та виконання мінських домовленостей. Зустріч тет-а-тет між президентами України та Франції тривала довше запланованого, а разом із залученням Меркель переговори тривали загалом близько 3 годин.